Сьогодні російський президент Володимир Путін заявив, що врегулювання кризи в Україні можливе лише на основі беззастережного урахування інтересів і волевиявлення багатонаціонального населення усіх регіонів цієї країни. Водночас колишній радник Володимира Путіна Андрій Іларіонов говорить, що помилково сподіватися на якийсь компроміс після референдуму. І вважає, що українській владі треба у ці 40 з невеликим годин, що залишилися, подумати, як не допустити проведення референдуму у Криму. Адже він запустить спіраль насильства, наголошує екс-радник російського президента. Водночас все більше країн висловлюють підтримку Україні та говорять про санкції Росії. ЄС сьогодні вже оприлюднив список російських посадовців. 11 годин – саме стільки часу виділив держсекретар Сполучених Штатів Джон Керрі на переговори щодо України зі своїм російським колегою Сергієм Лавровим у Лондоні. Вони тиснуть одне одному руки, але поки дивляться у різні боки. Очевидно, ми маємо багато про що поговорити. Я сподіваюся, ми матимемо можливість заглибитись у важливі питання та знайти спільне рішення про те, як рухатись далі, незважаючи на розбіжності між нами. Ситуація дійсно непроста. Много событий произошло, много времени было упущено. Ну, посмотрим, що можна зробити. Результатів цих переговорів без перебільшення чекає увесь світ. І найбільше – світ фінансів. Відсутність прогресу у вирішенні української кризи та кримський референдум увігнали фондові біржі у депресію. Азійські ринки закрилися із найнижчими цифрами за місяць по всіх ключових індексах. Тижневе падіння німецького DAX – 4,5%. Це найгірший показник із літа 2012-го. Причина падіння індексу DAX зрозуміла. Ми бачимо кризу в Україні та занепокоєні референдумом і його результатами. Ціноутворення залежить від подальшого розвитку подій, тож нас дуже хвилює, що відбуватиметься у Криму найближчим часом. Та все ж найжорсткішого удару зазнав російський ринок. Там найнижчі за понад 4 роки цифри. Рублева ціна акцій російських компаній впала на 15%. Найбільше збитків в енергетиці, металургії та банківській сфері. Стрімко падає і російська валюта. У Євросоюзі тим часом триває підготовка списку російських громадян, проти яких уже в понеділок можуть запровадити економічні та візові санкції. Серед них радник президента Росії Сергій Глазьєв, міністр оборони Сергій Шойгу, помічник президента Владислав Сурков, командувач Чорноморським флотом Олександр Вітко та директор агенції «Росія сьогодні» і телеведучий Дмитро Кісельов. Також європейські джерела не виключають запровадження санкцій проти голови Ради Федерації Росії Валентини Матвієнко та депутата Держдуми Володимира Жириновського. Вперше з часів української кризи про можливість фінансових обмежень проти росіян заговорила і Японія. Прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе заявив, що захоплення Криму російськими військами – це порушення статуту Організації Об'єднаних Націй. Тим часом Росія, вочевидь, розпочала запроваджувати свої неофіційні санкції проти європейських країн, які підтримують Україну. Напередодні Москва заморозила роботу торгівельного порту Клайпеда у Литві. У повідомленні йшлося, що експорт через Литву, зокрема портові термінали Клайпеди і, ймовірно, через деякі інші термінали, неможливий. Експорт харчової продукції вони просять направляти через інші порти. Втрати порахувати нескладно. Через термінали Клайпеди експортується до Росії понад 1 мільйон тонн харчів. Тим часом лідер кримських татар, колишній голова Меджлісу Мустафа Джемілєв, вирушив до Бельгії на зустріч із заступником генерального секретаря НАТО Олександром Вершбоу. Народний депутат України переконаний, оскільки ООН ніколи не ухвалить рішення про втручання, бо Росія точно накладе на нього вето як постійний член Ради безпеки, то не допустити можливого кровопролиття в Криму може НАТО. Юлія Ярмоленко та Оксана Лотоцька. Факти. ICTV.